прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок. У студії Софія Шемитуха та Ірина Каразук. Доброго ранку. Доброго-предоброго ранку. Знаєте, от мене завжди дивує таке людське почуття гумору. От вчора вичитала, не повірите, такі дивовижні історії, коли тваринам живеться краще, ніж людям. Ти починаєш з почуття гумору зранку. Так, Іра, звичайно. Ти мене лякаєш. Ну, я дозволю тобі налити чаю. Я налию тобі чаю. Дякую. До речі, ти бачиш, що це перший сніданок, мій чай. О, як сумно. Так ось, про тварин. Я вчора прочитала, що кіт Ларі, а можливо ви вже це і знали, потрапив до уряду Великобританії з притулку для тварин Баттерсі. І в 2011 році, щоб ти знала, кіт Ларі. Все, я більше нічого не запитаю. У 11-му році він упіймав першу мишу, обійняв посаду головного мишолова резиденції уряду і згодом працював за двох прем'єр-міністрів. І тут запитує автор, а чого досяг ти? Я чай наливаю. Я мій чай наливаю. Я мій, так. Ще заварювати його. Свій перший чай я наливала. Але наступна історія. 2018. Вже не так пізно. Наступна історія буде ще цікавішою, тому що вона про цуцика на ім'я Синбад. Від нього відмовилася дівчина боцмана судна Джордж Кембл берегової охорони США. І екіпаж залишив його собі. І, як я казала, назвавши Синбадом. Ну, так, знаєш, пожартували. Пес прижився. Одним словом, йому оформили документи, він ходив в рейси з моряками. І все, ну, одним словом, жив морським життям, назвали його навіть просоленим псом. Знаєш? Я зараз рот роззявлю, знаєш, від тих цікавих. І оригінальна головна історія, яку ти мені розповідаєш зранку, і нашим телеглядачам також. Може, давай, я пропоную, знаєш, більш традиційно розпочати ранок, там, музику послухати. Кілька секунд. Розкажу до Синбада про те, що він насправді пережив разом з екіпажем таран німецького підводного човна і атаку літаків Люфтваффе. Давай я вгадаю, він єдиний вижив. Ні. Але пенсії він провів дуже, так, знаєте, весело. На маяку в Нью-Джерсі. Так, знаєш, доживав собі таку свою собачу старість. Пропонуй, Іру, випити чаю за те, щоб нашу старість ми проживали десь теж у Нью-Джерсі. А ні, краще десь в Малібу. Краще в Україні, але такій класній Україні, знаєш. Так, десь на березі Чорного моря. Гаразд, добре, мене вже занесло знову до берега Чорного моря. Ми слухаємо музику. Я Анастасію Приходько. Ось такого ліричного настрою, продовжимо якісь такі роздуми, знаєте. Я оце вчора заглядала в календар і зрозуміла, що до Нового року залишилося 54 дні. І якось так мені це здалося так близьким. О Боже, 54 дні, чекайте, скільки в місяцях? Ну, там, два місяці? То, ні, ну півтори, ну то рахую, листопад почався, ну грудень у нас. Навіть двох місяців немає. Знаєш так, дівчата, все. Отак, дивіться, беріть приклад з нас, чай. Яблучка тільки. І нічого більше. Ще робити зарядку або влізтися в сукню. Що такого? Слухай, не нагнітай ситуацію зранку. А коли ще нагнітати? Ввечері вже буде пізно. Відноситись до життя спокійно, знаєш, типу з таким. Дуже спокійно, але менше їсти зарядку. Менше хвилюватися, бо, в принципі, людина хвилюється і починає заїдати щось. Навпаки, треба спішити повільно, знаєш, древні вчать. Це, знаєш, рубрика «Древні вчать». Треба спішити повільно, тому, звичайно, спорт. Руханка. Дивимося і рухаємося. У студії Софія Шемитуха та Ірина Каразуп, і це «Карпатський ранок», 7.10, традиційно у цей час. Ми вітаємося також із радіослухачами і кажемо вам доброго ранку. І сьогодні листопад, так, це той самий місяць. І яке ж листопада? Сьоме вже, о Боже. Сьоме листопада, середина, у нас екватор тижня. Екватор, середа, робочий день. Ну, але не буду нагнітати ситуацію. А я далі копаюся в календарях, копаюся в різних датах. Хтось має це робити. Знаєш що? Ти знаєш, я люблю музику і люблю дуже різну музику, і мені цікаво, чи ти знаєш пісню «Оторваль, це ти». З нею дуже важко дружити. Бачите, як вона випробовує? Не знаю.
До речі, можливо, наші глядачі та слухачі знають цю пісню, чи «Піано Бой», «Літак», наприклад, або Тоні Матвієнко, пісня «Величальна колискова» і багато інших. Виявляється, всі ці гурти, от назви пісень, яких я назвала, співають на слова Миколи Вінграновського. О, от Вінграновського я люблю. От Вінграновського ти любиш. А саме на його слова вони заспівали ці пісні, а виявляється, я ці пісні дуже люблю. І їх часто слухаю, ніколи не знала, що це Вінграновського, а виявляється, що у 2012 році був такий проект «Місяць Вінграновського», і було насичено різних таких спецпроєктів, відео, фото, таких пісенних, аудіо, так, які пропагували, власне, цю людину, творчість цієї людини. І ну, ми раді, що сьогодні він народився, такий відомий письменник, сценарист. А зараз час для традиційної рубрики «Цей день в історії», аби дізнатися, хто ще сьогодні, не знаю, народився, які важливі події відбувалися, окрім Миколи Вінграновського також. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. 7 листопада 1919 року в Ізяславі представники польської та української сторін підписали протокол про встановлення демаркаційної лінії між військами Польщі та УНР. Події й факти. 7 листопада 1891 року у селі Заболотові відбулося відкриття першої на Снятинщині народної спілки, у якому взяли участь керівники Коломийського товариства народних спілок Данилович, Герасимович і Кирило Трильовський. 7 листопада 1930 року з нагоди 13-х роковин Великої жовтневої революції у Коломиї проведено масову демонстрацію. 7 листопада 1934 року у річницю соціалістичної революції в Росії 39-річний Євстахій Кропельницький з Дем'янкова розклеїв в бурштині листівки з написами «Пролетарі всіх країн, єднайтеся» і «Хай живе радянська влада у всій Польщі». 7 листопада 1988 року семикласник середньої школи номер 15 Ігор Дуневич вночі вивісив жовто-блакитний прапор на шпилі колишнього костелу Святого Юзефа на Майзлях. Прапор пошила семикласниця Світлана Деркач. Це був перший український прапор у місті. Постаті і долі. 7 листопада 1940 року в селі Ліски Коломийського району народився Ярослав Ясінський, поет-прозаїк. Працював у Коломийському драмтеатрі. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Іра, ти вмієш грати в шахи? Трішки вмію, питання скажімо інакше. Так, не практикувала. А ти будеш вмієш розкладати шахи? Бо я не пам'ятаю, де стоїть король, а де королева. Так, по центру, так, напроти. Королева на своєму кольорі, правда? Оцього я не пам'ятаю. Зібралися. Ви помітили, ми з Ірою граємо в шахи рідко. Я взагалі-то взяла чорні, і чорні – це мої. А ти загарбила, між іншим, мою фішку. Твою фішку, я вже загарбала, розумієш? По шахи – це гра для того, щоб загарбувати. Так це твій такий стратегічний план, я думаю. Як ви вже зрозуміли, ми з Ірою намагаємося грати в шахи. І намагаємося їх розкласти. Так, намагаємося їх розкласти. І чому ми намагаємося це зробити? Бо тому що це чудова гра, і ми дуже рідко взагалі граємо, і ми подумали, що ми дуже багато сидимо в гаджетах, правда? І дуже мало граємо. Я з тобою, ну, згідна, настільки на 100%, на 1000%. Це так, це якась хвороба. Це настільки затягує, що ну неможливо від неї відмовитися. Але ж що тягаєш на себе? Я знаю, звісно, що на себе. Я хочу, щоб мої вояки були ближче до мене. Так от, так от. Давай я походжу і буду розказувати тобі про шахи. Взагалі-то перші починають білі. О!
як я могла. Давай, добре, ходити, добре, все. Ну, ми можемо кинути, як, знаєш, я не знаю, жереб. Але тут вже не потрібно його кидати. Якщо я білих, то я ходжу. Знаєш, що буде смішно? Якщо ми не добре поставили короля і королеву, я думаю, нам пробачать. Наші телеглядачі, радіослухачі нам пробачать. У нас є виправдання, ми дуже рідко граємо шахи і міжінки. А якби ти цього не сказала, ніхто би, може, і не замітив. Правда? Якраз... Я буду оригінальною. Якраз про шахи. Що шахи – це дуже-дуже унікальна гра, і в ній більше може бути цих всіх композицій, так, ніж кількість електронів у всесвіті. Але знаєш, що цікавіше, що шахи взагалі виникли, ну, любителі шахматів, вони кажуть, що вони виникли ще до нашої ери, там, чи в 650 році, я вже не пам'ятаю, і взагалі походять з Індії. Хто, якщо би там раптом не знав, то... Так? Взагалі дуже багато ігор походять зі Сходу. Ну, наприклад, є ще одна відома гра японська, називається Го або Іго. І вона має ще більше композицій, ніж шахи. Ну, от, наприклад, в шахах можна скласти 5900 з хвостиком ходів. А в Го є ще більше, і, між іншим, китайські імператори виховувалися на цій грі. Так що шахи дуже-дуже-дуже корисні для розумової діяльності. Так, дуже корисні, і, ну, не посперечаєшся? І можливість, до речі, і можливість просувати пішака не тільки на один квадрат, який от зараз я це зроблю. Але це тільки перший. Ой, а я вже походила, я не ходила цією. Ні. Ні, то я хожу. На ось, два. На ну, два. Так от, можливість просувати пішака не тільки на один квадрат, а ще й на два на першому ході була впроваджена в Іспанії аж в 1280 році. Це уявляєш? Такий розвиток, а чому? Що, за середньовіччя? Я не знаю, чому. Я думаю, вони подумали, що гра буде партію, цікавіша і більше можливість ходів, напевно, збільшили. Можливо. Цілком можливо. Не знаю. І, до речі, психологи вважають, що шахи – це чудова можливість поліпшити пам'ять. Ще перевірити, наскільки твій суперник такий, знаєш, вміє хитрити, вміє продумувати. До речі, завжди люди, які кажуть, ну, що люблять шахи і вміють шахи, вони дуже добрі стратеги. Що не кажіть, все-таки люди, які людей, продумують. Які вміють грати шахи добре. Нас можете не боятися. Так, але, поки ми з Ірою перемагаємо, і ми згадали маленький секрет, що буде, що отримає той, хто переможе. Ну ж, тому що це гра, і переможець має щось здобути. Так от, поки ми з Ірою розіграємо партію, пропонуємо подивитися відгук Богдана Ославського про новий фільм, також не менш, про не менш легендарного персонажа. Так? Ну, я, всі його знають. І всі люблять, і всі більшість люблять, це Фредді Меркурі. Він, Богдан Славський нещодавно був якраз на цьому фільмі, він «Богемна рапсодія». «Богемна рапсодія». Хто не знає «Богемну рапсодію»? Ну і, власне, цікаво дивимося. Цікаво послухати його відгук. І слухаємо. Знак оклику. Доброго ранку, мене звати Богдан, ви дивитеся «Знак оклику» і це, що світиться навколо, це кінотеатр «Космос», якому я дякую за гостинність. Сьогодні ми знову говоримо про кіно. Люблю бути відвертим. Я взагалі дуже черствий і цинічний, і товстошкірий, як бегемот, але чесно, я можу плакати від музики. І чому я про це згадав? Бо таке бувало із музикою «Квін». Сьогодні у «Знаку оклику» фільм про Фредді Меркюрі «Богемна рапсодія». Робота над фільмом почалася давно і йшла вона, судячи з усього, тяжко. По-перше, змінювалися режисери. Спочатку це був Брайан Сінгер, потім через конфлікти його замінили на Декстера Флетчера. Потім змінювався актор, який би мав грати самого Фредді Меркюрі. Спершу це був відомий комік, який зробив «Бората». Саша Барон Коен. Потім його замінили на Ремі Малека. Врешті кіно зняли, на кіно пішли люди, фільм зараз обговорюють, і, власне, цим займаємося і ми. Автори фільму дуже добре використали потенціал музики Квін. І навіть якщо вам не сподобається кіно, що взагалі-то дуже ймовірно, ви вийдете щасливими із кінотеатру, якщо ви любите музику Квін. Кількома словами, кіно як кіно. Але є кілька «але», і про них почергово. Перше і, мабуть, найважливіше – сам Фредді Меркюрі. Якби моя баба Ганя бачила, як виступає Фредді Меркюрі, вона би точно сказала, що шкіра на ньому ходить. Наскільки він
сильний енергетично, наскільки він справляє враження, я би сказав, вулкана, запакованого в людську оболонку. Акторові, виконавцеві головної ролі Ремі Малеку, вдалося передати оцього Фредді Меркюрі, вдалося передати оцю енергетику, міміку, тремтіння м'язів, ну, все. Також мені сподобалися образи інших музикантів гурту Queen. І вони не те, що бозна як зіграні, вони просто дуже добре підібрані. Актори точно потрапляють у типажі, особливо Брайан Мей. Фільм важко назвати вдалим сценарно. І критики, і фани погоджуються в тому, що він є наче набором таких вікіпедійних етапів життя Фредді Меркюрі. Багато чого випало, багато чого прикрашено. І якось воно так-сяк тримається вкупі завдяки грі Малека, завдяки музиці. А ще дуже класно дозволяє втримувати вкупі цей фільм такий собі ефект глобального саспенсу, коли нас змушують на щось чекати. Чому я сказав глобального, бо йдеться мені не про окремі сцени, а про саспенс розтягнутий на все кіно. Для прикладу, перше, чого чекають глядачі від фільму про Фредді Меркюрі? Правильно, їм цікаво подивитися, як вдався Фредді. І на цьому вдало грає режисер, тільки невідомо, котрий з них двох. Нам показують день із відомого концерту Live Aid, показують Фредді Меркюрі у тих відомих синіх джинсах і білій майці. Він виходить із гримерки, він рухається на сцену, і це все показують зі спини. Нам не показують обличчя Фредді, Фредді вже вийшов на сцену. Все. Обірвалося, і далі уже Фарух Булсара, який ще не став Фредді Меркюрі, якого ми ще, власне, і не впізнаємо. І образ того Фредді, якого ми хотіли побачити, буде повільно розвиватися до кінця фільму. Щось схоже із музикою. Нам її так потрошки стравлюють, по чуть-чуть, як писалася «Богемна рапсодія», як записувався альбом «Ніч у опері». І нам хочеться слухати, після перших нот нам хочеться далі, але далі немає. Далі буде в кінці фільму, власне, тоді, коли нам уже так повністю згодують і самого Фредді Меркюрі. Ще одна особливість фільму. Кіно не настільки про пиятики, про бурхливе життя Меркюрі, як цього можна було чекати від стандартної біографії, а скоріше про Фредді як людину. Про людину, яка може бути самотньою, навіть якщо нею захоплюються мільйони. Про людину з усіма її комплексами і котами. Про людину, яка любить, дружить, ревнує. Підсумуємо усе сказане. Якщо не очікувати від фільму занадто багато, то маємо місцями дуже яскраву, місцями дуже драматичну і зворушливу стрічку про історію життя Фредді Меркюрі і історію гурту Queen. Якщо бути суворішим, то фільм витягує музика Queen і образ Фредді Меркюрі. Взагалі, музика – це головна причина, чому на цей фільм варто сходити. А взагалі, кіно як кіно, і своєї особливої музики, тобто своєї кіномови, там немає. Зате там є кульмінаційна сцена внутрішнього перелому під сильним дощем, біля таксі, ну просто як у сніданку в Тіфані, просто як у сотні інших фільмів. Ну скільки можна, але є і тут. 6 клятих хвилин. Бідна твоя дружина, якщо 6 хвилин – це надто довго. На завершення згадаю один епізод із виступів гурту Queen, якого у фільмі немає. Якось Фредді Меркюрі вийшов на сцену у королівській горностаєвій мантії з келихом якогось там піла. Дослівно не процитую, але приблизно звучало це так. Він сказав, що я вип'ю за вас, бо у вас добрий смак, бо ви вибрали нас. І випив. Ви дивилися «Знак оклику». Дивіться «Знак оклику» і далі. З вами був я, Богдан Ославський. До зустрічі! Знак оклику. До речі, Іро, в Англії дуже люблять шахи. Олеж, друга книжка, видана англійською, була про шахи. Та ти що?
Друга книжка, яка була видана? Так, так. Уявляєш? Цікаво. Розумні люди англійці. І, до речі, якщо говорити про шахи, то в мене одна асоціація одразу із Алісою в країні див. Пам'ятаєш? Звичайно. Це, до речі, дуже класний момент. Я навіть взяла з собою цю книгу. Ого! Так, і, до речі, з нею пов'язана дуже-дуже гарна історія. Ну, попри те, що це шедевр світової класики, то її автор, він має дуже цікаве таке довге прізвище, Чарльз Лутвіч Доджсон. Так, він написав цю книгу, і ця книга попала на передруки королеви Вікторії. І коли королева Вікторія прочитала цю книжку, вона була просто в захопленні і сказала: «Принесіть мені усі інші книги цього автора». І їй принесли. Уявляєш, що це були за книги? Ні. У них були дуже-дуже такі гарні назви, наприклад, конспекти з алгебраїчної планіметрії, елементарне керівництво по теорії. Королева Вікторія була, знаєш, як в Алісі, там, королева в захопленні, чи як там, якийсь відгук такий був. Я не пам'ятаю, але щось таке було так. І їй принесли купа-купа томів математики, адже він був професором Оксфордського університету і дуже знаним математиком. І це єдина, фактично, його така книжка художня, так і дитяча, він дуже любив дітей. Але уявляєш, королева Вікторія була захоплена цією книгою. Мені здається, що в захопленні цією книгою усі. Я отак поставила. А вона така на два боки. Так, там дві частини. Яка вона оригінальна, слухай. Але менше з тим, книги – це також те, на що потрібно тратити свій час, а не на гаджети. Тому що ми постійно, знаєш, втикаємося, сидимо, наприклад, один перед одним. Мені дуже приємно, що я говорю з тобою, ти мене слухаєш, а я слухаю тебе. Можу почитати трохи. Так, адже, звісно, переваги гаджетів зрозумілі одразу. Там швидкість здобуття інформації, її опрацювання, купа мультиків якихось, англійську вчити можна з гаджетів. Але, це дуже шкодить. Пам'ятаєш, у нас вчора була масажистка в ефірі. І вона говорила, що якщо ти постійно сидиш в одноманітній позі, то це дуже шкодить на очі і на все. Так от. Нам треба змінити позу. Значить, треба рухатися. Так, я пропоную переставити ліву ногу направо або навпаки. Ну, я думаю, що зараз у нас буде погода. Ми подивимося, які умови за вікном після новини, а ми за цей час будемо трошки рухатися, допомагати собі жити здорово. Тож, дивимось погоду. Погода на 7 листопада від ЮА «Карпати». У Івано-Франківську зранку хмарно, температура повітря 7 градусів тепла, вітер південно-східний 3 метри за секунду. Вдень ясно, температура повітря 13 градусів тепла, вологість 64%, атмосферний тиск 741 мм ртутного стовпчика. Вночі хмарно, температура повітря 8 градусів тепла, вітер південно-східний 4 метри за секунду. В області зранку малохмарно. Температура повітря – від 7 до 12 градусів тепла. Вітер південно-східний – від 1 до 3 метрів за секунду. Температура повітря в день – від 12 до 15 градусів тепла. Вологість – 74%, атмосферний тиск – 724 мм ртутного стовпчика. Вночі хмарно. Температура повітря – від 7 до 8 градусів тепла. Вітер південно-східний – від 1 до 3 метрів за секунду. У високогір'ї Карпат зранку хмарно. Температура повітря 4 градуси тепла, вологість 96%, атмосферний тиск 689 мм ртутного стовпчика. День ясно. Температура повітря 14 градусів тепла, вітер південно-східний 1 метр за секунду. Вночі ясно. Температура повітря 7 градусів тепла, вологість 95%, атмосферний тиск 689 мм ртутного стовпчика. Якими б не були погодні умови, хай затишно буде у вашому домі.
студії новин Мар'яна Басалига. Вітаю. Громадські обговорення щодо збільшення тарифів на теплопостачання для споживачів теплокомуненерго відбудуться сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 9:30 у приміщенні підприємства за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 59А. 2 жовтня підприємство вже проводило обговорення, на них прийшов один франківець. Тоді представниця теплокомуненерго Оксана Зварун повідомила, для юридичних осіб тариф може зрости до 50%, а для населення – на 12%. Підприємство ініціює коригування тарифів перед Національною комісією в зв'язку з зміною цін на електроенергію, зростанням прожиткового мінімуму. В зв'язку з зміною ціни на газ, це стосується здебільшого споживачів бюджетних установ та юридичних споживачів, які отримують теплову енергію від нашого підприємства, в зв'язку з зростанням ціни на воду і стоки. До слова, Станіславська теплоенергетична компанія вже підвищила тарифи. Вартість тепла для населення зросла на 18%, а для юридичних осіб і бюджетних закладів – на 30%. Нагадаю, протягом 3 років усіх абонентів СТЕКу підключать до комунальних котелень. Відповідний меморандум сторони підписали 5 вересня. До повного перепідключення компанія надалі надаватиме послуги своїм абонентам. 10-й літературно-мистецький фестиваль «Покрова» імені Тараса Мельничука стартував вчора в Івано-Франківську. Сьогодні о 13:30 відбудеться презентація книги цьогорічного лауреата фестивалю Романа Киселюка. А о 16:00 – презентація книги Ярослава Ясінського «Логос», розповідає співорганізатор фестивалю Євген Баран. Разів ми, власне, проводимо такий фестиваль. Ми його проводимо з мета одна – популяризувати творчість Тараса Мельничука, лауреата Шевченківської премії, і популяризувати українське поетичне слово. Безперечно, що це один з найкращих фестивалів, які проводить спілка письменників Франківська разом з Василем Карпюком. І безперечно, те, що цей фестиваль має своїх прихильників і має свою симпатику по всій Україні. Виставку картин Леона Кондрачука відкрили вчора у Музеї мистецтв Прикарпаття. Роботи експонуватимуть упродовж 3 тижнів. На відкритті побувала наша кореспондентка Діана Коржук. На виставці Леона Кондрачука представили 40 картин. Всі роботи, які сьогодні експонують, привезла дружина художника Валентина Кондрачук. Вона розповіла про одну з картин митця. Це унікальна картина. Жоден мариніст не зобразив так море. Воно намальоване темно-зеленою фарбою, майже чорною і яскраво-червоною. Якщо подивитися на нього під певним кутом, то воно рухається, воно живе. Вероніка Скиба та Роксолана Мутрук прийшли подивитися на роботи художника. Мені дуже сподобалось, що він працював у дуже багатьох стилях, тобто і абстракція, і реалізм, і сакральне мистецтво. Це мене дуже вражило, що він вміє працювати з різними матеріалами в різних стилях. Це перше, що мені сподобалося. У нього дуже різні стилі, абстракція мені дуже сподобалась, пейзажі, я вражена. Художник, директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець каже, що Леон Кондрачук був різностороннім митцем. Шукав себе і в пейзажі, і в портреті, і в багатофігурній композиції міг зробити. Абстрактних багато полотен є. І тематики дуже міняв. Від морської тематики Карпати, природа до сугубо портретного такого стилю. Наскільки кольори він на полотні, особливо в абстрактному полотнах, наскільки він згармонував, що воно не заперечає одне друге. Тобто таке відчуття, такий Божий дар мав до того відчуття тої кольористики, що рідко кому так вдається. Діана Коржук, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині. А поки не перемикайте, попереду ще багато цікавого. З вами «Карпатський ранок». За декілька секунд ми приготуємо смачну затишну розмову. Тепла осінь з ЮА «Карпати».
А ми продовжуємо ранковий ефір на студійному годиннику 7.35. І сьогодні 7 листопада, середа. Іра, мені ще раз нагадує дату. І, до речі, я собі так щось подумала. Осінь, час, холодно, шкіра стає сухою, не вистачає вітамінів. Ці вітаміни потрібно їсти для того, аби шкіра була гарна. Ці вітаміни треба. Так, вітаміни потрібно їсти, а саме в продуктах, якими багата осінь, які можна зараз і зібрати, або вже зібрали люди. І дуже... Або закрутити, або заморозити, як на те пішло потрібно. Краще все-таки заморозити, тому що закрутка доведена вже, що вона не зберігає ту кількість вітамінів, тому краще морозити. Хоча і, ну, і є прибічники, які теж, знаєш, кажуть, морозити теж невигідно, недобре, але все ж... Це кращий вихід, і воно краще зберігає вітаміни. Тому купляйте морозильні камери. От якраз про морозильні камери. Все, що можливо. Не знаю, нас не так багато, здається, в сім'ї, але нам морозильної камери не вистачає. Там, тобто мама обирає, які саме овочі будемо заморожувати, тому що все не влазиться. Ну, тому і каже, що потрібна морозильна камера, тому що в нас теж, ну, сім'я з двох людей, і теж, ну, морозилка там вистачає на якісь, знаєш. Просто дуже запаслива, напевно, так само, як моя мама. Ні. Це дуже класно, але до чого ми ведемо? До того, що наші колеги Юлія Мар так, і Мар'яна Джерж підготували класну рубрику про сезонні овочі. Я думаю, давайте ми її послухаємо і подивимося, і будемо харчуватись правильно. В осінній раціон повинні входити продукти, багаті на вітаміни і мікроелементи, оскільки вони сприятливо впливають на серцево-судинну і нервову системи. Саме тому восени природа дарує нам максимально можливу кількість овочів і фруктів. Отож, 5 таких суперпродуктів. Буряк. Унікальний продукт, який і в сирому, і в готовому вигляді зберігає всі поживні властивості. Буряк допомагає нормалізувати обмін речовин, а ще він дуже корисний для серцево-судинної системи. Свіжий буряковий сік відмінно знижує тиск, знімає втому м'язів, збагачує клітини крові киснем і знижує ризик виникнення раку. Гарбуз. Гарбуз лідирує серед всіх інших осінніх овочів і фруктів за своїм унікальним складом. Чи знали ви, що в гарбузі більше бета-каротину, ніж в моркві, а заліза – більше, ніж в буряках? Не знали? Тоді дивуйтеся далі. Гарбуз низькокалорійний і підійде для дієтичного меню, а ще він прискорює обмінні процеси в організмі. Крім цього, в гарбузі містяться вітаміни групи В, а також не надто поширені, але необхідні нашому організму вітаміни К і Т. Серед мікроелементів в корисному осінньому овочі є кальцій і магній, мідь і залізо, і навіть кобальт. Вони допомагають відновлювати кров і корисні хворим на анемію. Баклажан. Це один з найкращих дієтичних продуктів, який потрібно включати в свій раціон протягом всього року. Але пік кількості баклажанів на прилавках – саме восени. А тому можна сміливо налягати на них і навіть зробити основою свого раціону. Що більш зрілий цей фіолетовий плід, то він корисніший. Загалом в ньому містяться не тільки вітаміни, але також фосфор і магній, мідь і залізо, калій і цинк, дубильні речовини і пектин. Баклажани знижують рівень холестерину, виводять з організму зайву рідину, а велика кількість клітковини в них допомагає очистити кишечник від токсинів. Помідори. Помідори з'явилися ще на початку літа, а їхні пізні сорти протримуються майже до морозів. Яскраві червоні плоди не потребують додаткової реклами. Їх любить більшість з нас. А вчені радять з'їдати в день цілий рік, зауважте, хоча б по одному помідору, адже в ньому містяться необхідні організму вітаміни С і К, мінеральні солі та органічні кислоти. А ще в помідорах є потужний антиоксидант лікопін, який не тільки покращує роботу мозку і серцево-судинної системи, але також запобігає ризику онкологічних захворювань. Найбільш корисними вважаються рожеві сорти томатів, оранжево-жовті і чері. Гриби. Гриби, які ростуть в лісах теплою і дощовою осінню, виявляються теж дуже корисні, хоча і вважаються важкою для засвоєння їжею. На жаль, це факт. Білок гриба, а він поєднує в собі білкові сполуки і рослинного, і тваринного походження, наскільки чужорідні нашому організму, що з продукту засвоюється тільки 15%. Але і ця кількість може принести велику користь. Вона багата на амінокислоти і глікоген, не містить холестерину і допомагає підвищити імунітет і запобігти апатії і втомі.
Ось так корисно, знаєш, розказали наші колеги про те, чим, як харчуватися восени. Це дуже тішить, знаєш. Ось. А головне, надихає правильно харчуватися зранку. Не їсти якийсь фастфуд по дорозі на роботу або з роботи, або зваблюватися на якісь круасанчики з шоколадом, а думати про овочі, баклажанчики. А ще краще носити з собою, тому що це допомагає, як оце ми яблука розставляємо, знаєш, щоб вони привабливо дивилися і щоб можна було скуштувати. Тому що коли втомлений, знаєш, їж все, що попало. А коли є під рукою щось, то можна все-таки трішки себе привчити до правильного харчування. І воно гріє, що воно з тобою, поруч. Але ще ми хочемо, так знаєте, вас трішечки убезпечити і розказати про жувальну гумку. Звичайно, ми знаємо про її якісь такі хитрощі, про те, наскільки вона буває підступною, некорисною. Там. Ось. Але наші колеги підготували також ще один сюжет цікавий і також зараз його переглянемо. Жувальна гумка родом із Мексики. У 1848 році з'явилася перша в світі фабрика з виготовлення жуйок. Тодішня гумка не має нічого спільного із теперішньою. У далекому 19 столітті їх виготовляли з натурального каучуку. Вона була коричнева і несмачна. На сьогоднішній день їх виготовляють із синтетичних матеріалів. Яка ж дія жувальної гумки в порожнині рота? Жувальна гумка підвищує швидкість слиновиділення і сприятливо впливає на порожнину рота і нейтралізує кислоти. Жувальна гумка створює додаткове навантаження на жувальні м'язи і пародонт, тим самим покращує кровопостачання тканин пародонту і жувальних м'язів. Механічно очищає порожнину рота і також має дезодоруючу дію. Вживати жувальні гумки рекомендується особам, які мають схильність до карісу, дітям у віці 6-8 років в період змінного прикусу, вагітним жінкам, також як елемент міогімнастики у дітей під час лінощів жування. З профілактичною метою жувати жувальні гумки рекомендується 10-15 хвилин відразу після кожного вживання їжі. Потрібно пам'ятати, що жувальна гумка не може замінити зубну щітку або зубну нитку, і вживання жувальної гумки не рекомендується особам із захворюваннями шлунку. І пам'ятайте, гарна усмішка – еталон зовнішності. А ми дякуємо колегам Житомира за такий пізнавальний сюжет про жувальну гумку. Можливо, тепер ви, перш ніж пхати якусь там 10-ту пластинку жувальної гумки у рот, подумаєте, чи потрібно це робити, правда? Так, і будете куштувати яблука. Так, до речі, яблука дуже гарно очищають зуби. Ну так, і це гарна заміна, вже знайшли вам альтернативу і для себе також. А ще, знаєш, от ми традиційно, у нас вже третій день, ми вивчаємо з тобою кримські слова. Ти якісь пам'ятаєш з них? Я знаю, да, що мераба. Це вітання, от треба гіджилар, сказати. Гіджила. О. Доброго ранку, хочу сказати. Ні, до гарних ночей. А, гарних гіджилар ночей. О. Я сабалар хаїр, доброго ранку. Все, бачиш, я згадала. Згадала. Але я пам'ятаю по гіджилар хаїр. Ну, гарних ночей, а побажати теж потрібно. А ще пам'ятаю Хоран та сім'я, які ми вивчили також з Османом Османовим. Османовим. Ось, і зараз пропонуємо вивчити ще одне нове слово. Він... Сніданок. О, якраз от це яблуко, ми сьогодні про фрукти, про овочі говоримо і про сніданок. Як снідають кримські татари? Цікаво ж? Цікаво ж, послухаємо. Word. Das Wort. Слово. Слово. Вітаю. Сьогодні ми поговоримо про сніданок. Сніданок кримськотарського буде кавалта. Чим зазвичай роблять сніданок кримські татари? Це дуже важке питання, тому що дуже багато хто питав це, але в кожній сім'ї це виглядає інакше. В більшості використовують дуже різноманітних, як сказати, їжі. Наприклад, це повинно бути майже, скажімо, на 80%. Це сир, це олівки, це не повинно бути багато чогось одного, це повинно приблизно виглядати так, що багато різноманітності в стравах.
але все потрохи. І це вживають трохи, так скажімо, може масло з медом. В той самий час маємо хліб з сиром, олівки, і це дуже таке різноманітне дання. Дійсно кажучи, так, на сьогоднішній день, може, не кожному вистачає, чи є можливість на такі їжі. Зараз і світ змінився, тобто зараз тільки випити каву зранку і, може, один круасан, і все виходить на вулицю. Тобто це час йде дуже швидко. І це і доторкнулося і до нашої культури, так скажемо. І зараз, дійсно кажучи, на даному етапі не дуже багато хто робить такі великі снідання. І я вам бажаю смачного сніданку і хочу напомнити, що сніданок кримсько-татарською буде кавалта. Word. Das Wort. Слово. Слово. Отже, бачимо, що сучасні кримські татари все-таки майже ну, сучасні, тобто вже не зберігають настільки традиції, зрештою, які ми харчуються, з вами, харчуються, як і ми. Та. Але ідея про сири мені сподобалася все-таки зранку сирці, також якось так і корисно, і потрібно, і кальцій, і ну, потрібні вітаміни різноманітні. І взагалі, мені здається, така, знаєш, правильна, не знаю, окраса сніданку, правильна подача нашого... Мені от дуже сподобалася ідея кримських татар про те, що має бути дуже багато чогось на одній тарілці маленького. Ну, наприклад, там кілька салатів або там кілька закусок. Трішки, ну... але смачно і корисно має бути. От мені це теж ідея подобається. А ще мені подобається, коли Осман казав, що жінка не сприймається як посудомийна машинка. Насамперед вона жінка. Так, це приємно, адже сніданок для жінки це, як правило, треба буде помити посуд перед тим, як піти на роботу. Ну, взагалі робити домашню справу, а така настільки, знаєш, тобто, ну, слава Богу, ми живемо в тому часі, коли спільно чоловік з дружиною роблять якісь там домашні справи, і це приємно. Так, але давай зараз подивимося сюжет, який підготувала для нас Віра Якимечко, про те, що у Вигоді, всі знають, що там є вузькоколійка, одна із найкласніших вузькоколійок Західної України. О! Ну, так, я мушу хвалити. Ти просто була, я ще не можу добратися туди. Так, я там була, Барон фон Поп перевивозив ліс, так, і збудував цю вузькоколійку. Так от, про неї будуть знімати фільм, україно-швейцарський проект. Не пам'ятаю точно, як називається той продакшн, пам'ятаю, що перше слово було Prime Production. Але давайте подивимося сюжет і послухаємо Віри Якимечко. Чудові Івано-Франківські Карпати вже багато років є майданчиком для кіновиробництва. Карпатському ранку пощастило потрапити на зйомки нового документального фільму про вузькоколійки України та Швейцарії. Адже саме на Івано-Франківщині, у селищі Вигода Долинського району, ще на початку 20-го століття, для обслуговування гірських лісозаготівель була побудована мережа вузькоколійних залізниць завдовжки близько 65 кілометрів. Зараз вигодська вузькоколійка використовується для туристичних екскурсій. А нова документальна стрічка має привернути увагу до вузькоколійного залізничного транспорту як важливої складової розвитку туристичного потенціалу України, говорить автор ідеї та режисер фільму Олександр Недбаєв. Так. Є така кінотрадиція розкувати тарілку. Або на перший день зйомок, або у самий важливіший день зйомок. Давайте дотримуємося цієї традиції. Да? Раз, два, три! Ура! На відміну від широкої колії, вузькоколійні локомотиви мають ідентику. Вони як люд. Вони дуже-дуже емоційні, дуже цікаві, майже міфічні створіння. Ми будемо показувати декілька аспектів вузьких колій. Саме технічний аспект, які то локомотиви, там, які мотори, звідки, з яких років, як воно працювало, оця вся інженерія. Потім буде культурний аспект, чому вони з'явилися саме в цьому краї, у яких роках вони з'явилися, що завдяки ним відбувалося. Як, наприклад, на Вигоді наприкінці 19 століття був досить бідний регіон, ліс
добували, але це було робити дуже важко, бо гори майже непрохідні. Там, де ліс найякісніший. Сплавляли ріками, але скільки там ти його сплавиш, особливо коли річка низьку воду має. Потім австрійський барон, інженер за фахом, приїхав, інвестував у ці колії, зробив десятки кілометрів їх у цих горах. І економіка зразу прямо вибухнула в регіоні. Тобто за 10 років це був економічний бум завдяки створенню саме цього інфраструктурного об'єкту. Після цього, це щодо аспекту краєзнавчого, після цього у нас буде аспект, на мою думку, найважливіший – це людський аспект, людські історії. Хто ті люди? Хто той машиніст? Хто та станційна працівниця? Ті люди із сел на Поліссі, які іншим чином взагалі у них немає жодного варіанту добратися до міста, окрім як вузькою колією, яка не кожен день ходить. Тобто оці всі історії складатимуть серце нашого фільму. За сюжетом стрічки двоє ентузіастів – українець Олег Гудзеляк та швейцарець Крістоф Бахман – вболівають за збереження вузькоколійок кожен у своїй країні. Вони ведуть активну переписку і їздять один до одного в гості, аби поділитись ідеями для сталого розвитку високогірної залізниці. Головний герой документального фільму – студент-залізничник Олег Гудзеляк – про вузькоколійки може говорити багато. Вузькоколійні залізниці є такою невеликою, зменшеною копією широкої залізниці, звичайної залізниці стандартної ширини колії. Це такий дуже цікавий технічний об'єкт, яких залишилося в Україні насправді дуже мало. Вузькоколійні залізниці колись були дуже широко забудовані, особливо в Івано-Франківській області, в вигірських регіонах. На жаль, вони були всі майже знищені. Вигорська вузькоколійка тут трошки в іншому ракурсі знаходиться, тому що це єдина приватна вузькоколійка в Україні. В той же час ми маємо ще три вузькоколійки, які знаходяться під управлінням Укрзалізниці, і насправді вони наразі переживають далеко не найкращі свої часи. І, власне, наша роль, як я її бачу, це зберегти те, що в нас є, тому що дозволити ліквідацію цих залізниць – це дуже велика розкіш. Справді, мандрівка карпатським трамвайчиком по підніжжю українських Карпат – захоплююча та романтична туристична атракція. Українсько-швейцарська стрічка має бюджет 4 мільйони гривень і знімається за підтримки Українського культурного фонду. Продюсер стрічки Павло Сушко продовжує. Найголовніша ціль – це зняти наш фільм згідно плану та зробити якісне кіно, яке зможе прославити Україну у всьому світі та здобути нагороди на кінофестивалях. Цей фільм можна буде подивитися по телебаченню після фестивального прокату, а також він буде в інтернет-доступі вільному, де кожен глядач може подивитися. Творці проекту сподіваються, що документальне кіно про мальовничі вузькоколійки, які пролягають не менш мальовничими місцинами, зацікавить і українців, і швейцарців, а ще матиме успішну фестивальну історію. Віра Якимечко та Ігор Попик для «Карпатського ранку». Ми прощаємося із нашими радіослухачами. Нагадаю, ми ще не подивилися сюжет Віри Якимечко. І наразі прощаємося на студійному годиннику вже 7.54. У студії були Ірина Кразуп і Софія Шемитуха. На все добре. Знаєш, Софії, от я собі думаю, все-таки, важливо, є якась така фраза, я інколи люблю бажати людям на день народження, важливо знайти своє і там свого, не знаю. А ти мені таке бажала?
Він не знає, напевно. Але мені здається, що це правильно. І коли тебе оточують саме ті люди, саме те оточення, якось стає краще, стає приємніше. І навіть в 7-й годині можна вести ефіри. Вона сказала мені, як вона мене любить. Дякую. Ну і не тільки тебе, але й наших телеглядачів. Тож зараз трішечки переключимося на позитив, на щось добре, на музику. Послухаємо пісню від Фіолета та «Найкращий друг». У студії Мар'яна Басалига, вітаю. Громадське обговорення щодо збільшення тарифів на теплопостачання для споживачів теплокомуненерго відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 9:30 у приміщенні підприємства за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 59А. 2 жовтня підприємство вже проводило обговорення. На них прийшов один франківець. Тоді представниця теплокомуненерго Оксана Зварун повідомила, для юридичних осіб тариф може зрости до 50%, а для населення – на 12%. Підприємство ініціює коригування тарифів перед Національною комісією в зв'язку з зміною цін на електроенергію, зростанням прожиткового мінімуму, в зв'язку з зміною ціни на газ. Це стосується здебільшого споживачів бюджетних установ та юридичних споживачів, які отримують теплову енергію від нашого підприємства, в зв'язку з зростанням ціни на воду і стоки. До слова, Станіславська теплоенергетична компанія вже підвищила тарифи. Вартість тепла для населення зросла на 18%, а для юридичних осіб і бюджетних закладів – на 30%. Нагадаю, протягом 3 років усіх абонентів СТЕКу підключать до комунальних котелень. Відповідний меморандум сторони підписали 5 вересня. До повного перепідключення компанія надалі надаватиме послуги своїм абонентам. 10-й літературно-мистецький фестиваль «Покрова» імені Тараса Мельничука стартував вчора в Івано-Франківську. Сьогодні о 13:30 відбудеться презентація книги цьогорічного лауреата фестивалю Романа Киселюка, а о 16:00 – презентація книги Ярослава Ясінського «Логос», розповідає співорганізатор фестивалю Євген Баран. Разів ми, власне, проводимо такий фестиваль. Ми його проводимо з мета одна – популяризувати творчість Тараса Мельничука, лауреата Шевченківської премії, і популяризувати українське поетичне слово. Безперечно, що це один з найкращих фестивалів, які проводить спілка письменників Франківська разом з Василем Карпіком. І безперечно, що те, що цей фестиваль має своїх прихильників і має свою симпатику по всій Україні. Конференція «Ukrainian Leaders» відбудеться цими вихідними у Івано-Франківську. Її організовує міжнародна студентська організація ISEC. Триватиме вона 2 дні. Місце проведення – актовий зал університету нафти і газу. Там планують обговорити декілька тем. Зокрема, формула мотивації, лідерство та командний менеджмент, моральність та прибутковість, соцмережі як інструмент досягнення цілей та багато інших. Участь у конференції безкоштовна. У рамках заходу також проходитиме ярмарок вакансій. Виставку картин Леона Кондрачука відкрили вчора в Музеї мистецтв Прикарпаття. Роботи експонуватимуть упродовж 3 тижнів. На відкритті побувала наша кореспондентка Діана Коржук. На виставці Леона Кондрачука представили 40 картин. Всі роботи, які сьогодні експонують, привезла дружина художника Валентина Кондрачук. Вона розповіла про одну з картин митця. Це унікальна картина. Це унікальна картина. Жоден мариніст не зобразив так море. Воно намальоване темно-зеленою фарбою, майже чорною і яскраво-червоною. Якщо подивитися на нього під певним кутом, то воно рухається, воно живе. Вероніка Скиба та Роксолана Мутрук прийшли подивитися на роботи художника. Мені дуже сподобалось, що він працював у дуже багатьох стилях, тобто і абстракція, і реалізм, і сакральне мистецтво. Це мене дуже вражило, що він вміє працювати з різними матеріалами в різних стилях. Це перше, що мені сподобалось. У нього дуже різні стилі, абстракція мені дуже сподобалась, пейзажі, я вражена. Художник, директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець каже, що Леон Кондрачук був різностороннім митцем. Шукав себе і в пейзажі, і в портреті, і в багатофігурній композиції міг зробити
абстрактних багато полотен є. І тематики дуже міняв. Від морської тематики Карпати, природа до сугубо портретного такого стилю. Наскільки кольори він на полотні, особливо в абстрактному полотнах, наскільки він згармонував, що воно не заперечає одне друге. Тобто таке відчуття, такий божий дар мав до того відчуття тої кольористики, що рідко кому так вдається. Діана Коржук, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі. Дивіться о 8:30. На все добре. Підтримка – це крок в майбутнє. Національна гвардія України. Поет-прозаїк Мирослав Лазарук народився 13 жовтня 1956 року в сім'ї робітника і колгоспниці в селі Королівка Коломийського району Івано-Франківської області. Згодом родина повернулася в село Переріф цього ж району, звідки його матір вивезли 1946 року в Сибір за участь в Оунівському підпіллі. Після закінчення Корницької десятирічки Мирослав вступив на факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка. Опісля влаштувався на роботу в чернівецьку молодіжну газету «Молодий Буковинець». Нині працює директором Чернівецького меморіального музею Володимира Івасюка та очолює квартальник «Буковинський журнал». Лауреат багатьох літературно-мистецьких премій, зокрема, Сидора Воробкевича, князь Роси імені Тараса Мельничука, Міжнародної літературної премії «Карпатська корона». Щойно наші глядачі вже познайомилися з нашим першим гостем. Власне, це є письменник, заслужений діяч мистецтв України Мирослав Лазарук. Пан Мирослав приїхав до нас з нагоди 10-го фестивалю «Покрова» імені Тараса Мельничука. Саме другий день триває фестиваль, тож вчора презентували книгу спогадів про Тараса Мельничука, «Бурлака». Розкажіть трішечки, особисто знали цю видатну людину, дисидента, письменника, поета. Розказуйте, пане Мирославе. Доброго ранку. Я не тільки знав, але маю честь, велику честь починати фестивалі про Тараса Мельничука у Чернівцях. Зокрема, 29 березня, майже щороку ми проводимо фестиваль пам'яті Тараса Мельничука. Він називається «Від Гуцулії до Кряжів Донецький. Пам'яті Тараса Мельничука». Цьогоріч особлива дата, 80 років від дня народження Тараса Мельничука. І ще у березні ми розпочали в Чернівцях. І так ми побували в Вижниці. Там фестиваль триває 3 дні, у Івано-Франківську – 2 дні. І це добре, що ми об'єднали таке коло Західну Україну, відзначаючи пам'ять геніального поета Тараса Мельничука.
Я, наприклад, вчора брав участь у презентації ось цієї книжки, про яку вже ви згадували, спогади про Тараса Мельничука. А чому Бурлака? Чому Бурлака? Назву довго не я, хоча я один із упорядників, основний упорядник, але назву вибирав Євген Баран. Я зрозумів, що в Чернівцях навряд чи можна видати таку книжку та ще й у рік ювілею. І я передоручив це Євгену Баранові. Він став співзасновником цієї книжки, співучасником цієї книжки. І він дав назву за спогадом київського приятеля Тараса Мельничука Штоня. Ага. От, там якраз йде мова про Бурлаку. Чи Бурлака Тарас Мельничук, можна по-різному відгукуватися на ці речі. Сам він себе назвав князь Руси, якщо не помиляюся. Саме так він назвав, і до речі, мій спогад, який датується дуже давніми часами, називається «Незглибимість князівської Руси». Тут, до речі, є і фотографії, коли я проводив вечір пам'яті, точніше, зараз вечір Тараса Мельничука в Чернівцях. Є фотографії, які засвідчують, що справді я нічого не вигадую, бо так воно насправді все і було. Ну, сказати, про що пишете, так, більше? Про його перебування в в'язниці чи про його творчість більше? Про що? Ні, я не пишу про те, як він перебував у в'язниці, бо я у в'язниці ніколи не був. Ні, ми навіть, можливо, зі спогадів якісь там, я не знаю. Спогади якраз ґрунтуються на тому, що ми справді неодноразово зустрічалися з Тарасом Мельничуком і в Коломиї, і в Чернівцях. До речі, я якраз займався пошуками квартири Тараса Мельничука в Чернівцях. В цей час мені телефонує Василь Рябий з Коломиї, друг Тараса Мельничука, і каже: Мирославе, не треба вже турбуватися, Тарасові дали хату в Коломиї. Я повірив у це. Насправді, в тій хаті Тарас навіть не прописався, бо помирав він в лікарні. От, під Коломиєю, от, важко хворий на туберкульоз. І таким чином так Тарас і не прописався в Коломиї. Хоча його хоронили з Коломиї, довго думали на якомусь цвинтарі поховати, та дійшли заповіту Тараса Мельничука у нього вдома на горі біля спаленої батьківської хати Тарас спочиває. І звичайно ж творчість Тараса Мельничука я маю, ну так Господь розпорядився, маю величезну кілька папок Тарасових віршів. До речі, багато з них ще не друкувалися, хоча Михайло Андрусяк, видаючи 3 томи в 4 книгах Коломиї, ось там написано в одному з томів, що використано вірші з архіву Мирослава Лазарука. Але, чесно кажучи, я там мало знайшов тих віршів, які є в моєму архіві. Ця робота чекає ще такого потужного сподвижництва, бо там треба було б ще й розбирати почерк Тараса Мельничука. У нього був неймовірно акуратний почерк. Коли він сам писав, а коли він писав вірші, то можна було по-різному про це говорити. Бачила його виступ на презентації, коли йому вручали Шевченківську премію, так. Він розпочав її словами «Встати, суд іде», і каже, що дехто навіть встав справді у залі, злякався. А не дехто, всі встали. Всі встали. Всі встали, тому що я теж бачив ці кадри. До речі, я володію всіма цими речами похорону Тараса Мельничука. І, до речі, цього року приїжджала. Чому саме ця постать така важлива? От кілька слів, щоб наші глядачі сьогодні, напевно, знаєте, зайшов в інтернет або просто пішов в бібліотеку і поцікавився. А хто ж такий Тарас Мельничук? Тому що, на жаль, це ім'я не настільки відоме, як би хотілося. І мені здається, в шкільній програмі його також немає. Так. До речі, це я з вами тільки частково погоджуся, що невідоме ім'я. Ім'я дуже відоме. По-перше, існує кілька премій імені Тараса Мельничука. Коломийська імені Тараса Мельничука літературна, Чернівецька, князь Руси імені Тараса Мельничука, Івано-Франківська, яку вчора вручали. Так, містечково трішечки, от ця частина. От я зараз про це цим і закінчу. До речі, дуже мало творів Тарасових надрукованих, тому що Тарас міг написати і тут же комусь його подарувати. А згадаємо, що хата ж була спалена кегебістами, і там згоріли цілі ці валізи його поезії. Щось він тому віддав. За що переслідували? Як за що його переслідували? Тому що він був бунтар. Тарас, в перекладі на нашу мову, це є бунтар. Він бунтувався, він повставав проти того ладу. І совєтського ладу, проти того насилля, нацистського насилля
москалів на Україну окупувати, загарбити, винищити. Ми це все проходили, ми це все чудово знаємо. І Тарас був нікому не зручний, навіть в часи незалежності. От я можу підтвердити, що його жахалися, бо думали, хто він такий, жебрак, хто він такий. А насправді він геній. Тарас, ми це знайдемо. Це геній. Ми це знайдемо на сторінках у цієї книги Бурлака. Книги обов'язково, обов'язково. Неодмінно. Тож ми мусимо сьогодні дуже коротко. І ще саме... останнє запитання, напевно, оскільки говорили про фестиваль Покрови. Я знаю, кожного року є лауреат цього фестивалю, який отримує сирного коника. Чи цьогоріч уже знаємо, хто визначили? Звичайно, вчора визначили. Хто двох це? Коників вручили Миколі Близнюку з Кутів, друга поета, і Роман Киселюк з Ділятина. Надвірнянського району. Ось ці коники в надійних руках. Надійних руках. Що ж, якщо ви ще хочете потрапити на фестиваль, 10-й ювілейний фестиваль Покрова імені Тараса Мельничука, то ж обов'язково сьогодні завітайте. О 16-й годині, я так розумію, буде презентація «Забуті письмена» про також поета Ігоря Ремарука. Геніального поета. На жаль, я написав про нього книжку «Дві секунди». Книжку, яка називається «Забуті письмена», я думаю, я хотів розбудити. Дізнається про неї вже на презентації. Але це вже на презентації. Так. І ми, я нагадаємо, хто ж у нас був в гостях. Це письменник, заслужений діяч мистецтв України Мирослав Лазарук. Ми дуже дякуємо вам за розмову, за те, що ви принесли ці всі книги. І будемо прощатися і продовжувати наш карпатський ранок за кілька секунд. У цьому дні є своя атмосфера. Незабутній шарм і свої примхи. Часом це твій вибір, часом обставини або ж сюрпризи долі. Але натхнення приходить з карпатським ранком. Майстриня з виготовлення прикрас Любомила Гарас народилася в 1968 році в Чернівецькій області. Вчилася в текстильному технікумі, бо після закінчення по направленню поїхала працювати до Ташкенту. З 1995 року проживає в місті Івано-Франківську. Отримала художню освіту в Італії. У своїх роботах майстриня використовує натуральне напівкоштовне каміння з близько 20 країн світу. Срібло, мідь, гірський кришталь, венеціанське, чеське скло, португальську порцеляну, дерево, коріння, соломку, кераміку. От, у нас вже, знаєте, такий швидкий темп, ми набрали нова гостя, ви вже побачили, познайомилися, Любомила Гарас. Ми вітаємо вас у студії, як ви почули, це є майстриня з виготовлення прикрас і не тільки. Тож, пані Любомило, будемо пізнавати сьогодні мистецтво творення краси, вишуканості, такої жіночності. Розкажіть трішки так про техніки, в яких працюєте, в яких творите. Я працюю в основному в техніці арт-декор. А що це за техніка? Це, можна сказати, сучасна техніка. Вона об'єднує дуже багато стилів. Вона, можна сказати, змішана. І ми... Не хвилюйтесь. Змішана техніка? Які саме стилі вона змішана? Я закінчила дуже багато курсів. І насправді в мене все перемішано. І якщо ми говоримо про біжутерію, то там стилів дуже багато. Від старовинних я використовую старовинні стилі. І вінтажні, і сучасні, і модерн, і авангард. Біжутерія і авангард. Сама свої роботи. Я, звичайно, слідкую за тенденціями моди, але створюю в основному все в одному екземплярі. Ось така цікава доля, ми вже розказували нашим глядачам, так що закінчили курси текстилю, навчання по текстилю, потім поїхали в Ташкент, а потім також навчалася в Італії, і живопису, якщо не помиляюсь, в Італії. Так? Багато чого я багато чого навчалася. А чого саме? Мені цікаво. Розкажіть трішки так більше. В Італії я поїхала вже маючи за спиною деякі виставки. Я закінчила Чернівецький університет, закінчила текстильний технікум. Ну, все вже ми знаємо. Закінчила багато курсів по вишивці. І я поїхала туди, вже маючи деякі виставки тут на Україні. І приїхала туди, там поступила в університет третього покоління. Ну, не зразу, звичайно.
там необхідно закінчити мінімальні курси освіти. А в якому віці, до речі? Це цікаво, тому що... От віці за 30. За 30. Тобто, нас... Віці за 30 не просто, до речі, і за кордоном влаштуватися і поступити. Для того в них є університет третього покоління. Тобто цілком... І там є всі курси, всі техніки, все, що людина може мріяти після 35 років, вона може піти вчитися. А далі плани якихось навчань є у вас? Там, звичайно, я постійно вчусь. Не перестаєте. Курси наскільки... онлайн і так далі. А наскільки корисно саме для майстрині, яка займається руками, бо зараз дуже багато всіляких майстрині, які, наприклад, до всього йдуть самотужки, там, самоучки і все решта. Наскільки важлива саме ця така освіта і багатогранність? Дуже важливо. От, чому от мені бракувало от іменно освіти, бо я закінчила філфакс, текстильний, але мені бракувало іменно художньої. Коли я приїхала в Італію, я змогла на конкретні курси поступити, які мене цікавили. Тобто там я закінчила штучні квіти, акварель, акрил, графіку, я закінчила курси по біжутерії. Боже, і це все поєднується. Є такі курси навіть по біжутерії, це так, так цікаво. За кордоном дуже багато. Я здивована. Декор, арт-декор, декоративні штукатурки, реставрацію закінчує курси. А це все поєднується? Я закінчую ліпнину приватних майстрів. В сережках це все поєднюється? Чи і ще в сережках, в інших роботах я роблю, реставрую старовинні меблі. О! І нові теж декорую. Якщо говорити про меблі, так, я не знаю, які зараз тенденції. Ну, це переважно, напевно, декупаж. Так? Це може бути і малюнок. Це може бути просто розпис. Розпис акрилом, чи це може бути розпис графікою. Скільки часу витрачаєте на... Від 2 тижнів до місяця на одне крісло. Я купляю старовинне крісло, віддаю майстру, він його очищає від старої фарби. А потім я над ним працюю. Ну, все-таки це реставрація, тобто це такий більш стиль вінтаж, я так розумію, так, більш стародавній. А давайте повернемося до сережок, бо ми бачили картинки, такі гарні були у візитках, фотографії. От які, не знаю, сережки ви найбільше любите робити, так? З яких матеріалів, можливо, що ви туди все намішуєте? Бо я наслухалася і про вишивку, і про те, і про це, я вже не можу собі уявити ці сережки. Але як дівчата, хочу почути я так. Я їжу вже 20 років, слава Богу, по світу і скупляю все, що бачу. І перли, і кераміку, і це все поєднує. З Португалії скло мені привозили, і порцеляну, і натуральне каміння, і в нас. З В'єтнаму привозять, з Індії привозять люди, ну, з якими я спілкуюсь, замовляю, і вони мені привозять. Ви говорили про те, що використовуєте і слідкуєте і за трендами, і за теперішніми. А що зараз у моді, саме в хендмейд-виробах? Зараз дуже модний обруч. Модні довгі сережки, довгі, великі, іменно в комбінації з обручем. Угу. У нас, я на жаль, не пробували, так? Так. А у нас, на жаль, ще цього немає. Я зараз вже це зробила, і в мене є в крамниці такі роботи. Я надіюся, що люди це побачать. У нас за 2 роки приходить приблизно. Порекомендуйте щось нам до піжам. До піжамного стилю, що може підходити? У нас піжамний ранок. Наша стихія. Що нам робити? Кетиці. Кетиці. Вчора в мене вони були. А як з обручем? Обруч? О, чудова ідея теж обруч. А обруч, який має бути під м'янькі китиці? Може бути з оксамиту. Ага, ну, тобто, знаєш... З оксамиту, з дрібненькими перлами зверху пришитими. Ну, бо жінка має бути жіночна, навіть вранці. От справді, от творити образ, все-таки, коли ви робите щось, так ви, напевно, уявляєте, як це буде виглядати на жінці, якою ви її подаєте. Я знаю, там, Коко Шанель, наприклад, коли там свою моду провадила, то вона якось уявляла там сучасну жінку, більш стильну, вона хотіла її змінити трішки, так. А що ви хочете показати, вказати жінці нам? При підбиранні. Ну, мені здається, що не стільки тенденція моди важлива в жінці, бо зараз все, що гарно, все модно. Останніх 10 років отакі тенденції. Все, що тобі пасує, все, що гармонічно з тілом, це модно. З станом, це модно. Це приємно. Це приємна тенденція. Ну, і бажано, якщо людина насправді не знає, як це зробити, вона може використати 3 кольори і не помилиться. Які? Базові, так? Базові. 3 кольори. Любі. Угу. Насправді любі. Це можуть бути і холодні, гарячі кольори. Бажано, якщо людина не знає, скільки вона собі може дозволити кольорів, зараз насправді модно дуже багато кольорів. До 12-15 кольорів дозволяють сучасні дизайнери на собі. Так, і клітинка, і квіти, і всього. Зараз квіти дуже модно. Обручі з квітами модно. Навіть в Європі. От, здавалось би, це така українська класична прикраса, а насправді
останній показ Мота Армані, 2019 рік, літ, весна-літо, у них там обручі з квітами. А чи до ну, чи так... це не від нас? Оце я теж так думаю. До речі, цікаво, скільки українців туди поїхало? Дуже багато. Так, от цікаво, до речі, про... Боже, я забула, що я хотіла вас запитувати, таке буває. Про тенденції говоримо, про моду, про жінок, знаєш, про... А що жінці обов'язково бути модною? Головне, щоб їй пасувало. Мені цікаво про якісь такі вікові також, знаєте, тому що кажуть, от навіть дивилася якісь поради, там для юних дівчат потрібно більш, можливо, справді яскраві кольори, підбирати яскраві сережки, китиці. А от для там жінок 30+, наприклад, і там 50+. От є якісь різниці? 60+, я б сказала, бо то вже мені 50. Насправді мені здається, що жінка має себе відчувати настільки, наскільки от є молодші жінки за мене, вони себе почувають старші, і наоборот. Тому насправді це персонально. Якщо жінці 60, їй пасують червоні намистини, то я не бачу тут нічого поганого. Я згадала, що я хотіла запитувати. Так. Ну, буває ранок. Немає. Кажи вже. Говорю. Так, вам, напевно, доводилося робити прикраси також і на замовлення. Звичайно. Які найцікавіші отакі якісь випадки в вашому житті, щось таке, що вам замовляли, ви думали, о, як я маю це зробити, і те, що ви зробили, вам неймовірно сподобалось. У мене було замовлення в Італії для королівського свята. Ого! В них щороку таке свято є, називається Паліо. І в них на це свято всі одягаються в королівський одяг і представляють свиту. Кожен квартал міста свою свиту одягає в свій одяг, мають своїх швеців, мають своїх майстрів, які роблять біжутерію, прикраси для них. Виготовляють діадеми і так далі. А що ви виготовляли? Я виготовляла діадеми, і мої діадеми ввійшли в 2006 році в календар італійської культури. Вау! А от у мене тоді виникає питання, як ви не залишились в Італії? От, у мене те саме, чому ви повернулися? Всі мене питаються про це, але я до того вже була і в Польщі, і в Іспанії, і в Італії, і в Греції. Я бачила, що насправді не все так просто, як ми бачимо. Як здається. Як здається. Хоча там зовсім непогано. Просто ми з чоловіком побачили тут більше перспектив. Можливо, я не знаю, чи ми були праві, але це вже інше питання. Ну, але, напевно, не порвали повністю контакти якісь такі робочі за кордоном? Я їжу, так. Я їжу і кожен раз, як їду, проходжу нові курси, в мене там залишились друзі. І у них, насправді, дуже просто в сенсі художнику влаштуватися в їхньому, як вам сказати, середовищі. Дуже просто, коли ти вмієш щось робити, чи треба просто, мати освіту? Ну, не обов'язково мати освіту. Достатньо мати талант і бажання працювати. У них на кожній виставці, які ми виставлялися, наприклад, чи ярмарці святкові різдвяні, до нас приходили працівники культури і давали запрошення в своє місто. І так я мала пачками тих запрошень, вибір, будь ласка. Ще хочеться поговорити про прикраси, буквально кілька хвилин маємо. І знаєте, я думаю, що використовуєте різні каміння, і цікаво, чи вивчаєте якісь так поєднання, і що каміння, можливо, там приносить, чи дає, чи щось там, я не знаю, кажуть, що там потрібно носити такий камінь, чи або там скорпіон мене питає для знаків зодіака. Насправді, чесно вам скажу, мені здається, що як жінці пасує, немає значення. Немає значення. Правда. І чим краща робота, у нас жінки на кінець-то вернулись до вишиванок, вернулися до прикрас і до жіночності. Бо ми за радянських часів вернулися трохи в джинси і футболки. І це насправді дуже гарно. І все ж мені дуже цікаво почути, от в Іспанії, в Італії дуже багато можливостей для художника, ви сказали. Багато. А в Україні, я знаю, багато хто пробував відкривати там, наприклад, свій бізнес, свою справу і займатися цим професійно. От. Ну от. Я ризикнула. Так, ви ризикнули, але ви вже приїхали з певним досвідом італійським. Я приїхала з певним досвідом, і я вже давно працюю на персональні замовлення. Я працювала для інших крамниць, мої роботи віддавала. І як тільки в зараз я. Ну, в принципі, останніх 4 роки складніше, ніж раніше. Більше от конкуренції? Так, можна сказати. І конкуренції більше, і можливостей людей, напевно, менше. Ну, можливо, щось позитивне ще на завершення. Скажіть позитивне. Якось таке про... Позитивне. Наші жінки найкращі в світі. І люба прикраса їх прикрасить. А
А найкраща прикраса – це компліменти від наших чоловіків, тож надіємося, що їх будемо чути сьогодні багато. Так, а коли компліменти разом із прикрасами, це ж взагалі ідеально. Це до нашого оператора, звичайно, слова. Ніхто не догадався, якщо що. Добре, але ми дякуємо, що ви прийшли до нас в нашу студію, зробили якусь таку теплу дуже атмосферу, тому що... Говорити про красу завжди приємно. Завжди приємно, так. І ми бажаємо, звичайно, вам успіху, всього найкращого. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була майстриня Любомила Гарас, а ми переходимо на новини. У студії Мар'яна Басалега, вітаю. За минулу добу в Івано-Франківську горіли два автомобілі. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Перша пожежа трапилася вчора близько 13-ї години на вулиці Стуса. Горів автомобіль марки «Шевроле». Друга в ніч на сьогодні о 2:25. Автомобіль марки «Альфа-Ромео». Причини загоряння поки невідомі. Громадське обговорення щодо збільшення тарифів на теплопостачання для споживачів теплокомуненерго відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Початок о 9:30 у приміщенні підприємства за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 59А. 2 жовтня підприємство вже проводило обговорення. На них прийшов один франківець. Тоді представниця теплокомуненерго Оксана Зварун повідомила, для юридичних осіб тариф може зрости до 50%, а для населення – на 12%. Підприємство ініціює коригування тарифів перед Національною комісією в зв'язку з зміною цін на електроенергію, зростанням прожиткового мінімуму, в зв'язку з зміною ціни на газ. Це стосується здебільшого споживачів бюджетних установ та юридичних споживачів, які отримують теплову енергію від нашого підприємства, в зв'язку з зростанням ціни на воду і стоки. До слова, Станіславська теплоенергетична компанія вже підвищила тарифи. Вартість тепла для населення зросла на 18%, а для юридичних осіб і бюджетних закладів – на 30%. Нагадаю, протягом 3 років усіх абонентів СТЕКу підключать до комунальних котелень. Відповідний меморандум сторони підписали 5 вересня. До повного перепідключення компанія надалі надаватиме послуги своїм абонентам. 10-й літературно-мистецький фестиваль «Покрова» імені Тараса Мельничука стартував вчора в Івано-Франківську. Сьогодні о 13:30 відбудеться презентація книги цьогорічного лауреата фестивалю Романа Кисалюка, а о 16:00 – презентація книги Ярослава Ясінського «Логос», розповідає співорганізатор фестивалю Євген Баран. Разів ми, власне, проводимо такий фестиваль. Ми його проводимо з мета одна – популяризувати творчість Тараса Мельничука, лауреата Шевченківської премії, і популяризувати українське поетичне слово. Безперечно, що це один з найкращих фестивалів, які проводить спілка письменників Франківська разом з Василем Карпіком. І безперечно, що те, що цей фестиваль має своїх прихильників і має свою симпатику по всій Україні. Конференція «Ukrainian Leaders» відбудеться цими вихідними у Івано-Франківську. Її організовує міжнародна студентська організація ISEC. Триватиме вона 2 дні. Місце проведення – актовий зал університету нафти і газу. Там планують обговорити декілька тем. Зокрема, формула мотивації, лідерство та командний менеджмент, моральність та прибутковість, соцмережі як інструмент досягнення цілей та багато інших. Участь у конференції безкоштовна. У рамках заходу також проходитиме ярмарок вакансій. Виставку картин Леона Кондрачука відкрили вчора в Музеї мистецтв Прикарпаття. Роботи експонуватимуть упродовж 3 тижнів. На відкритті побувала наша кореспондентка Діана Коржук. На виставці Леона Кондрачука представили 40 картин. Всі роботи, які сьогодні експонують, привезла дружина художника Валентина Кондрачук. Вона розповіла про одну з картин митця. Це унікальна картина. Це унікальна картина. Жоден мариніст не зобразив так море. Воно намальоване темно-зеленою фарбою, майже чорною і яскраво-червоною. Якщо подивитися на нього під певним кутом, то воно рухається, воно живе. Вероніка Скиба та Роксолана Мутрук прийшли подивитися на роботи художника.
Мені дуже сподобалось, що він працював у дуже багатьох стилях, тобто і абстракція, і реалізм, і сакральне мистецтво. Це мене дуже вражило, що він вміє працювати з різними матеріалами в різних стилях. Це перше, що мені сподобалось. У нього дуже різні стилі, абстракція мені дуже сподобалась, пейзажі, я вражена. Художник, директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець каже, що Леон Кондратчук був різностороннім митцем. Шукав себе і в пейзажі, і в портреті, і в багатофігурній композиції міг зробити. Абстрактних багато полотен є. І тематики дуже міняв. Від морської тематики Карпати, природа до сугубо портретного такого стилю. Наскільки кольори він на полотні, особливо в абстрактному полотнах, наскільки він згармонував, що воно не заперечає одне друге. Тобто таке відчуття, такий Божий дар мав до того відчуття тої кольористики, що рідко кому так вдається. Діана Коржук, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати». Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 13:30. На все добре. Жінка, що відкриває історію. Так назвав письменницю Ксенію Заставську український поет, прозаїк та журналіст Олег Коцарєв. Ксенія Заставська, творчий псевдонім Оксани Присяжнюк, народилася та виросла в місті Одеса. Закінчила Одеський національний економічний університет за спеціальністю «Банківська справа». Розпочала письменницьку діяльність з поетичної збірки «Фантазії на тему кохання». Кожна пісня або вірш Ксенії – маленька історія про життя та любов. Сьогодні Ксенія Заставська – автор романів «Галатея на новий лад», «Анна для Дон Жуана», «Шансон на два голоси», «Бурштинова сага» та інші. Ксенія Заставська працює в манері, властивій небагатьом, пише від першої особи, і читач мимоволі відчуває себе учасником подій. Автор ніби на сцені, на сторінках книг. Твори Ксенії Заставської друкуються литовською, польською, словацькою, німецькою та іншими мовами. Ото щойно ми подивилися візитку так нашої наступної гості. Це Ксенія Заставська, таке псевдо, але поки не привідкриваю таємницю. Це драматург і письменниця. Ми раді бачити вас у нашій студії. Добрий ранок. Добрий ранок. Справжня жінка. Справжня жінка, тому що як пані Ксенія підходить до там до підходу до всього, така, знаєте, а чи буде те, чи буде це? А я хочу там ще напротив. Ну от це приємно. Сьогодні у нас жіночні такі всі дуже. Дуже гарні, це мило, пропагуєте щось таке справжнє. Справді, чому Ксенія Заставська? Чому такий псевдонім? Я зараз розповім. Ксенія – це прихрещення, мені дали таке ім'я. Оксана мені більш подобається, але мене вмовили тоді видавці, все вирішують у нас видавці. А Заставська – це прізвище моєї мами. Дівоче прізвище, вона була відома під цим прізвищем, вона співала, співачка, співала в Донецьку, потім в Одесі. От і я так вирішила продовжити так. І, така відома сім'я. Тож, ми вже чули у візитці, наші глядачі чули, що один із рецензентів назвав вас жінкою, яка відкриває історію. Власне, і каже, що ваші твори схожі на дамські романи, але які глибоко копають історію. От цікаво, чому так, так? Розкажіть. Дуже грає ця назва «Жінка, яка відкриває історію». Вас так назвали, і фактично, я так зрозуміла, майже в кожній вашій книжці є «Жінка, яка відкриває історію». Ви знаєте, перші книжки, ось я бачу, вони були російською мовою. І тоді там не було жінки, яка відкриває історію. Це були жіночі романи, більш такі психологічні, які, мені здається, потребували тоді. Жінки їх читали, їм подобалось. Вони себе впізнавали, вони для себе якісь питання там знаходили, відповіді на свої питання.
А потім я перший мій роман, який був, можна назвати, історичним, коли я відкрила історію, як назвали. Дякую, хто так назвав. Це був роман про Литву. Я була у Литві. І ми гуляли з донькою, почався дощ, і я завжди кажу, я не знаю, чому я написала про Литву, а можливо, вона якось так, знаєте, до серця мені стала близькою, і це було 10-го року, це було досить давно. І почався дощ, ми зайшли в кав'ярню, там такі книгарні кав'ярні, можуть прийти, почитати, випити каву, взяти книжку, ну дуже цікаво. І сиділа жіночка, ми перечікували цей дощ, і сиділа жіночка, десь така літня, похилого віку, і я почала на неї дивитися і подумала, яка в неї була доля, напевно дуже тяжка, десь колись я щось, певно, читала про історію Литви, і мені захотілося вивчити цю історію. А російською мовою там нічого не видають. О, литовці, тільки литовці, такі... так, тільки литовські. Ми купляємо, це дуже вірно, і ми купляємо англійською мовою книжки «Легенди». Я почала з «Легенд». І почала вивчати цю історію Литви, вона мене так захопила, і народився цей роман. І я навіть тоді гадки не мала, що коли я надіслала до Москви, перші книги вийшли у Москві, так що російськомовна людина, я виросла в російськомовному середовищі. Звісно, я розмовляла з другого класу українською мовою, в нас дуже гарно тоді викладалась. І, але я... з певного періоду, я знаю, що з 14-го року ви відмовилися від друкування, і це теж дуже було приємно. Я так коли дізналася, що ви з Одеси, ви гарно говорите українською мовою, цілком так знайдовільно, приємно. Ну, це не має дивувати, в принципі. Але... Ні, це позиція. І коли я написала цю книгу, я теж надіслала, я вже співпрацювала з видавництвом московським. І така відмова, що ви сказали історію, я не зрозуміла, що... А чому така була реакція? Можливо, ви взяли якийсь можливо, такий там період? Була правда. Там була, був з 36-го по 90-ті навіть тобто роки. Тобто це 20-те століття? 20-те це початок століття. Кінця Сталіна? Так, тобто, навіть так, не з кінця, середини? Це напевно. Захоплення Литви, як воно відбувалось. І люди там, ви знаєте, по-різному зустріли цю радянську владу. Не всі якось так. Угу. Хтось навіть повірив. Було дуже багато пропаганди. Так. І потім я майже ось на цій жіночій долі, цієї жінки, показала цю історію. І коли я звернулася до київського видавництва, перше київське видавництво каже, так, ми друкуємо, хоча ми друкуємо тільки виключно українською мовою, але російською ми не друкуємо. 14-го року цей роман мене просто вмовили, ніколи не гадали, що я буду видаватися за кордоном. І три видавництва, в які я відправляю цей роман, відповідають, так, ми будемо. І перший, який відповів, ось я, так, я віддала. І його надрукували, переклали, надрукували і запросили на міжнародний вільнюський книжковий ярмарок. Це дуже така цікава подія була в моєму житті, тому що відкриває далі Грибоускайте. І це перше. А по-друге, що я була, як мені сказали, перший офіційний представник України. Тому мою презентацію вів посол Валерій Жовтенко. Це теж є на сайті. Ось, і потім... І потім ви подарували книгу президенту. Далі Грибоускайте. Так, вона підійшла. Ви знаєте, так все просто. Видавець написав, що буде представник України. І коли вона має таке бажання, вона може підійти. І ви знаєте, ми розгубилися, коли до нас підійшла президент. Це було несподівано. Так, але я підписала, мені зробили переклад. Я так дуже-дуже, я не знала, які там слова. Я, так знаєте, з такою любов'ю, я бачила, як вона підтримує Україну. Мені дуже хотілося, щоб вона підійшла, але десь я не знала. Чого все ж, якщо повернутися саме до книги, та і до цієї книги, чого все ж таки більше у ваших книгах, на вашу думку, психологічної якоїсь там любовної історії долі жінки, чи все-таки історії, ну після того, як ви почали писати саме от історичні такі книги? Ви знаєте, там чого більше, напевно, історію, я хочу донести цю історію.
Я коли почала читати, багато ще, я не можу сказати, що 14-го року, я почала читати, яка була насправді історія, коли відкрили нам дозволили, можна так сказати, це був початок 90-х, десь кінець 89-й, 90-й, 91-й, з'явилося дуже багато літератури про ГУЛАГ, про репресії. І я почала все це читати, мене цікавило. Але я не гадала, що зможу написати, тому що коли ти пишеш історію, потрібно, я не люблю, коли помилки, багато помилок. Історичних, ви маєте на увазі? Так. І я намагалася якось зануритись у цей час. От, власне, дуже цікаво, яким чином ви збирали матеріали історичні, адже, ну, не знаю, от напиши книгу про якийсь період. Це ж треба, не знаю, банально... Це художня книга, але так. Вона і має тут, мати історичну канву. Тут треба придумати художній сміст, а ще банально, яка чашка тоді навіть була, або якихось такі дрібниці, це ж можна, не знаю, пірнути в них і не випірнути звідти. Так і буває. Я купляю, я дивлюсь, які книжки. На мене, ось коли я писала книгу «Стек», це книга, до речі, теж перекладена у Литві. Чому? Я прочитала Леоніда Рабічева. Російською мовою він написав, я не знаю, чи переводила Україна. «Війна все спише». Ну, «Війна все спише». Мене настільки вразило, він чесно, йому було тоді 20 років, і він написав, що було, коли радянські війська зайшли до Німеччини. Я розумію, що є ворог, але я розумію, що є населення, воно невинно. Можливо, воно десь когось підтримало, можливо, ні. Але так себе поводити з населенням, і просто трофейне піаніно. Ось в мене є стек, це піаніно, трофейне. І, до речі, в мене було таке піаніно. І тоді я не замислювалася, чому трофей. Але трофей – це в бою треба якось. Його здобути, так? А не просто зайти, вивезти, як тоді Жуков. Я читала ці накази його, він там наводить. І я коли читала, то знаєте, якось так я уявила це, прийти в будинок, взяти все, що мені подобається, ну не мені, а військам. Але знаєте, що більше вражає? Знаю, що написала сценарій до фільму про Івано-Франківськ. Ого, я цього не знала. Ви були в Одесі, а в Івано-Франківську ви майже не бували. Одного разу я була. Одного разу, тобто. Теж вразило мене Івано-Франківськ. Яким чином? Чому? Як? Як Одеситка відчула наше місто? Я вам скажу, я була ще до війни. Я завжди, знаєте, моє життя до війни і після війни. Я не сприймаю це там громадянська війна, ні, це агресія. Для мене це 14-й рік, все, це агресія, російська агресія. І я була ще до десь 11, 10-го, теж 10-го року я була в Івано-Франківську. І була дуже швидко, ми тут були по справах. І я кажу, я хочу погуляти містом. Це таке місто, воно вражає. Я дуже багато подорожую, я бачила Європу. І ви знаєте, було відчуття такого європейського, затишного зі своїм якимсь шармом, так сказала. Мені здається, ви дуже тонко відчуваєте міста, адже кілька маєте написаних книг українською мовою, і кожна з них про якесь інше місто в мене склалося таке враження. Не про інше, так. Ну, от Острог, до прикладу. Острог, у Литві, от про франківськ сценарій. Але, чекай, хоче до Франківська дослухати. Патріотка. Так. І Франківськ, це 14-го року, писали мені різні листи, і там один лист був такого змісту. В нас немає української історії, літератури, культури. Власне, нації такої немає, штучно, ну, ви знаєте. Хтось написав, так? Так, мені такого листа дуже великого написали. І я не знала, я відповіла на цього листа історично, але я розуміла, що дослухатися до мене не будуть. Тому що є пропаганда, є телевізор, є якісь такі, не знаю, на що це все, ну зрозуміло, на що. І люди дослухаються, розумні люди з вищою освітою. І мені потрібно було відповідь якась. І цей сценарій – це відповідь на пропаганду. І кажуть, Леонтович, я кажу, ні, там лунає наша пісня, сценарій «Щедрик». Сценарій називався «Щедрик». Тому всі думають «Леонтович». «Леонтович» – це історія, яка мала
де, в якому, в будь-якому місті Західної України вона мала би місце, так. Але це вигадана історія, вона оригінальна. Я не можу розповісти про що, тому що буде нецікаво дивитися фільм. Власне, ви вже розказали те, що буде зніматися. Так, це буде зніматися у Франківську. І я вивчала, я теж сиділа. Спочатку була ідея написання, а потім я подумала, де Львів? Я люблю Львів, але так багато про Львів. А я хочу, щоб це був Франківський. Ось так, Франківськ. А потім було складно, тому що мешкала в Одесі. Я телефонувала до Франківська. Мені розповідали, яка вулиця, який будинок, де можна зайти. Там є такі парадок. Так, цікаво, так. Потім такі дистанційні сценарії. Так, і мені розповідали люди, я вдячна. Потім я питала, яка зговірка, мені потрібні, власне, слова, що... які так, нас відрізняють. Так. І знайшла такі слова? Знайшла, які? Знайшла. Цікаво. Я вже не пам'ятаю. І не пам'ятаю. І потім ага. Так я його виправляла. Я знаю, Пижик. Пижик, та це наша, Франківська, це точно. Це маршрутка по-франківськи. Ні, Пижик там, це теж довоєнна війна і після війни. Другої світової. Тобто, ось, але ви виграли, я так розумію, конкурс, який якраз допомагає зараз вам створити фільм так, про наше місто. І так. Саме не дарма ви в нас зупинилися під час свого такого туру Сватинського, трішки довше Франківську, на два дні, щоб побути, побачити теж. Так, це правда. А пишете книги, от історія вас цікавить саме 20-го століття, чи, можливо, якісь більш давні екскурси? Ні, ви знаєте, 20-те століття, воно, я народилася у 20-му столітті, десь у другій половині. І мешкала наприкінці 20-го століття, це моя молодість, це інститут, коли вже закінчилось 20-те століття. Мене завжди, чесно кажучи, цікавило 20-те століття і саме ось ці якось події, тому що ви питали Острог. Острог – це мала батьківщина. В мене мій тато з Острога саме. І там дійсно дуже цікава історія. Бабця моя, і вона не могла, тоді було під забороною розповідати, що щось таке. Тобто тут є моменти родини історії родини. У вас також? Ні, родину я ще не використовувала не в одному романі. Є такий задум написати. І хочу написати про свою бабцю, взяти такі, знаєте, моменти з її життя, які я досі не можу вивчити. Це під таким грифом секретно, що я не бачила справу, вона пройшла табори сталінські. І не знаю, як, що, і мені обіцяють цю справу, але на моє звертання мені ще не надали. Чому? Сьогодні у Франківську відбудеться зустріч з вами. Так. Скажіть, що презентуватимете, чи просто будете говорити про книги, які вже є? Яка я ця буду зустріч презентувати чотири книги, я їх привезла, а вам принесла, це моя книга «Заломлення». Питаю, чому така назва, тут можу читати. «Заломлене» – це фізичний термін, зміна напряму променя або хвилі, що виникає на межі двох середовищ. Тобто це, а я сказала, що це заломлення, це промінь, два середовища – добра і зла. Або ще це наша українська історія і це російська інтерпретація. Це про Крим, про історію, але вже коли 50-й, по наші роки. І навіть тут є така цікава, питають, були сперечання, чому не епілог. Завжди є епілог. Епілог. Книжка чому? Немає закінчення. Немає закінчення. Немає, ну, сумні такі відповідь. І я кажу, коли її будуть перевдавати, ну, я так гадаю, друге буде видання, я дуже хочу, щоб було написано епілог. Ну, той, хто почитає, зрозуміє, чому саме. Тому що це наші події сьогодення.
А починається 50-ті роки, це сага, сімейна сага. І тут є Крим, такий підрунці, я хочу, щоб люди знали, яким був Крим, коли кажуть, що він такий російський, що там нічого українського не було. Останні хвилини нашої розмови, можливо, у вас є ще якісь плани книг, ну, які би ви хотіли написати, або плани історичних моментів, окрім там вашої родини, історії, про що ми вже чули, і що б ви ще хотіли написати? Якісь ідеї вже народжені? Народжена ідея є така, зараз не знаю, можна казати, сценарій є. І це була така сумісна операція союзних військ Радянського Союзу і американсько-британських. І про неї майже теж був грив секретно, і майже ніхто не знає. Назву мала Френтік. Написав зараз, я знаю, що Едуард Тополь, але я зовсім інше писала, і знову-таки використовувала книгу у перекладі, українському перекладі, книгу американського історика. В мене завжди книжки мені допомагають відкривати цю історію, я багато читаю так книжок історичних. Так і має бути. І знаєте, на цьому і хочеться завершити. Все-таки жінка, яка відкриває історію, хтось дуже влучно сказав про вас, ми хочемо подякувати вам. Сьогодні з нами у ранковому карпатському ранку прокидалася Ксенія Заставська. Так, вдалої презентації. Ще нагадайте, де вона буде і коли. Якщо зараз у Національному університеті сьогодні, у 12:15. Прикарпатський, так. І завтра бібліотека номер 7, Дністровська, 22 вулиця. І там можна буде завітати. О 16 годині. О 16 годині дві презентації відбудуться в Івано-Франківську, тож... На цьому будемо завершувати, так? Так. У цьому дні є своя атмосфера, незабутній шарм і свої примхи. Часом це твій вибір, часом обставини або ж сюрпризи долі. Але натхнення приходить з карпатським ранком. А на цьому все. Ми поспілкувалися з усіма гостями, з якими планувалися сьогодні поговорити. День з труднощами, та якими, звичайно, не без, до речі, Івано-Франківську затори. Я хочу сказати, що вже от скільки ведемо ранку, все-таки, знаєш, так, Франківськ став якийсь дуже, або машин багато стало, або що, не знаю. Ну, ранок. Так, ранок, всі поспішають на роботу, дуже багато куди їдуть, але робота роботою, і хоча це середа, я кажу, що середа – це найбільш робочий день у тижні, адже продуктивність праці найбільша і рівна віддаленість до обох вихідних, тих, що проминули і тих, що будуть, але і сьогодні потрібно знайти час для душі, для того, щоб зробити щось хороше або послухати щось нове. І давайте ми вам розповімо, що сьогодні відбуватиметься, куди можна потрапити, для тих, хто любить берегти природу, і для тих, для кого це важливо, так, сьогодні погоні, так, Тисманицького району висадять алею ненародженої дитини. Це інформує комісія УГКЦ у справах душпастерства, охорони здоров'я спільно з бюро Української греко-католицької церкви з питань екології. Тож, хто бажає, о 16 годині відбудеться молебень там, а о 16:30 висадка алеї. Та також два дні в Івано-Франківську триває літературний 10-й фестиваль «Покрови», про який ми сьогодні вже говорили, адже наш перший гість якраз про неї розповідав. І сьогодні, 7 листопада, відбудеться презентація книги Мирослава Лазарука, якраз нашого гостя, «Забуті письмена» та поетичної книжки Ярослава Ясінського «Логос». Також о 15-й годині кафедра управління та бізнес-адміністрування Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника організовує зустріч кейс номер 2. Гроші в банках, як вони виникли і чи потрібні вони? Корисно. Це корисно, напевно, почути не тільки студентам, але й всім, хто захоче доєднатися. А також сьогодні, 7 листопада, о 10-й годині, раптом за годину, так, у кімнаті музею Марійки Підгірянки у Тлумачі відбудеться відкриття виставки творів Параски Хоми із фондозбірки музею мистецтв Прикарпаття та майстер-клас за мотивами творчості цієї художниці. А сьогодні ж о 15-й годині у Народному музеї історії Тисманиці імені Степана Гаврилюка відбудеться відкриття
виставки творів також Параски Хуми із фонду збірки Музею мистецтв Прикарпаття. Відбудуться лекції та майстер-клас, ми також це почули. Тобто одночасно відбудуться дві події відносно Параски Хуми, цьогоріч згадуємо її по-особливому. Тож це всі анонси так на сьогодні, всі події. Якщо ви знаєте, що ще, то ми дуже раді, так що ви знайшли для себе гарну розвагу на сьогодні. І хочемо, щоб ви провели сьогоднішній день максимально корисно. Кому потрібно, можливо, знайдіть хвилинку такої віддушини, трішечки, ну, не знаю, 5 хвилин, щоб почитати навіть улюблену книжку. Ні, не 5 хвилин, 5 хвилин замало. 5 хвилин замало, але упродовж дня, що можна було відволіктися, знаєш, що можна було, нагадаю про хребет. Ми вчора чули, осанку тримаємо, тім'ячко дивиться вгору, як казала вчора Леся. Тобто, пам'ятайте, час від часу робити розминку, налаштовуємо вас. Змінюйте позу кілька, там 20, кожні 40 хвилин для того, аби ви себе їжте овочі. Так? Їжте овочі, читайте наших українських авторів, я думаю, що вони варті цього, пізнавайте їх, приходьте на презентацію, зокрема, скільки зараз можливостей навіть на сьогоднішній день, подумати тільки три презентації, які ми сказали, а ще, можливо, там, не знаю. І цілий літературний фестиваль навіть відбувається. От, власне, цілий літературний фестиваль, тож, надіємося, це буде доречним сьогодні. Вдалої вам середи, ми нагадаємо, що сьогодні у Карпатському ранку працювали Ірина Кирзуб та Софія Шеметуха. Ми зустрінемося з вами завтра. Всього доброго. Прокидайся з Карпатами. Рухайся вперед. Плануй свій день. Заряджайся позитивом. Карпатський ранок.